Olympus Xera CV160 – драйвер ксенонової лампи для ендоскопічних відеооперацій. Доволі велика і наворочена штукенція, хоча, по суті, просто керує підсвіткою. Ну, підсвітка непроста, яка по довгих ендоскопах залазить в тяжкодоступні місця вашого організму. Прийшов, не включається. Точніше, в роботі сам виключається. Треба буде шукати, розбиратися. Дві цифрових плати з плісками, з процесорами для керування і блок живлення. Уже вдалося з'ясувати, що проблема не в блоці живлення, а блок живлення падає в захист через коротке замикання на одній з цих от двох плат. Добрався до плати контролю лампи. Видно прямокутники гальванічної розв'язки. Видно, що відділена високовольтна частина від низьковольтної, купа оптронів. І просто вражає кількість підстроєчних резисторів для керування лампою. Боюсь собі уявити, як це все настроювати потрібно. На щастя, проблема в нас не тут. І тут нічого чіпати не потрібно. Що дивно, не бачу самого генератора високовольтного. Можливо, він все ж таки десь знаходиться в самому ендоскопі чи в окремому блоці, який підключається до цього такого величезного роз'єма. Величезний, загадковий, високовольтно-високопотужностий. Плати двосторонні. Тут є процесор, оперативочка знизу. Якісь буфера і перехід на нижню плату. На нижній платі купа незнайомих мені мікросхем. На жаль, зараз немає можливості розбиратися зі всім. Проблему локалізував по живленню на верхній платі. З нею і буду працювати більш предметно. І вдогонку невеличке уточнення. Даний ендоскопічний комплекс складається з двох приладів. Перед нами відеопроцесор. Це пристрій, який обробляє відеозображення з камери і керує лампою. Другий блок, який в два рази товстіший від нього, це є високовольтний блок живлення лампи. Лампа знаходиться в самому блоці, а по ендоскопу передається по скловолокну лише саме світло. От, і ми бачимо так якби меншу половину комплексу. Так, дефект знайшов, причому явний, вдалося виправити. На жаль, відеоскопа немає, монітора, тому просто на включення перевіримо. Є запуск, ініціалізація, запустилися режими. Далі вже перевірять в хірургії, в операційній. Без робочого блока я перевірити далі не зможу. Вдалося зробити, повезло.